кого у нас нема. 23-річна Ксенія в армії служить з початку 2018 року. Пішла за чоловіком. Щоправда, виконують військові обов'язки вони у різних батальйонах. З особливим теплом згадує свою команду. Страшно. І за хлопців страшно, які виходили. В цей раз вже якось більш-менш нормально, тому що ми вже як справжня сім'я. Сім'я і люди дуже допомагають. У нас дуже чудовий командир, який може десь і підтримати, і підшуткувати, і десь сказати, як щось там неправильно. Дуже чудові у нас і командири рот, які навчають хлопців, бійці. Вадим Негробов у цій частині служить з 14-го року. Наразі він лейтенант. На запитання, хто його тут чекає, каже, мій дім тут. З розвідки я повернувся до побратимів. Дуже різні люди, звісно. Всі. Є всі, і хороші, і не сильно хороші. Ну, в принципі, так. Да. Я горжусь, що я з ними служив. В більшій степені це, звісно, замечательні люди. Є над чим працювати, звісно, над дисципліною, над порядком. Дуже багато роботи, але це хороші люди в основі своєї масі. Загалом це вже четверта ротація батальйону, який цього разу, на жаль, втратив у зоні ООС трьох військовослужбовців. Особовий склад батальйону виконував завдання в смузі оту схід від Широкіна до Верхнього Туреська. Виконували всі поставлені завдання, все, що касається ведення розвідки противника переднього краю, визначення вогневих позицій тощо. Всі три військовослужбовці загинули в ході виконання бойових завдань. І один з них Олександр Колодяжний, який отримав спочатку поранення на протипіхотній міні, і два військовослужбовці від польових поранень. Після повернення усі військові відправляються у відпустку. Потім на них чекають інтенсивні навчання, як стандартні на полігонах, так і спецпідготовка до наступної ротації. Яна Степаненко, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».